Мало українців перераховують гроші на армію та благодійність. Це мільярди гривень, які так необхідні зараз у час війни нашим захисникам. І до процесу долучаються не лише відомі особи, політики, бізнесмени, а й навіть маленькі українці. Продовжить Владислав Круглов. Мій чоловік зараз воює. Я йому розповідала. І вони дуже раді. Зі словами вдячності, звичайні перехожі зупиняються біля 10-річної чемпіонки світу з шашок Валерії Єжової. Дівчина вже 3 роки професійно грає у настільну гру, тому у складний для країни час війни вона вирішила грати за гроші і таким чином допомагати нашим військовослужбовцям. Я хотіла допомогти нашим воїнам, допомогти ЗСУ. І почала думати, як це зробити. Ну і у мене, ну, спитала у мами, що я можу зробити. Мама сказала, що ти вмієш найкраще робити. Я сказала, грати в шашки. Ну, так ми і почали збирати гроші на ЗСУ. Щодня з чемпіонкою грає зо 30 людей. Кожен охочий після гри може залишити на власний розсуд будь-яку суму. Інколи перехожі просто лишають кошти, бо виграти у дівчини майже неможливо. Я думав, що я дуже сильно граю в шашки. В своїй сім'ї я всіх вигравав. Але я поки що від неї жодного разу не виграв. Скільки разів зіграли? Один раз я здався і 2 рази програв. Лише за тиждень гри з перехожими Валерія вже назбирала понад 13 тисяч гривень. Хоча зібрати таку суму за такий короткий термін не сподівалася ні дівчина, ні її тренер. Ну, я думав, ну, хорошо, пусть спробують, але я просто не думав, що це буде так успішно. Ці говорять, молодець, там, його, якби, хвалять. Збирають гроші на потреби наших військовослужбовців і 2 братів Тимур та Єгор. Хлопці продають власні іграшки. Тут іграшки різні такі, поїзди тут. Ось такі ось іграшки, які розщеплюють. Ціни на товари діти придумують самі. Невеликі іграшки від 10 до 50 гривень, більші від 200 до 500. Проте перехожі грошей не жаліють і здебільшого залишають хлопцям решту, бо діти збирають кошти заради великої мети. Це ми потім ці бронежилети відійшлимо військовим, щоб Херсон можна було там звільнити. Бо ми взагалі так до дідуся нашого їздимо. Він там в Херсоні живе. За тиждень брати вже назбирали понад 6 тисяч гривень. І кажуть, збиратимуть далі, щоб наприкінці літа закупити бронежилети. Користуючись можливістю, хлопці передають привіт своїм рідним. Привіт, дідусю, привіт, Олєшка, привіт, тітя Соня, привіт. Дядя Андрій, ми дуже хочемо вас побачити, дуже любимо. Хочемо швидше приїхати. А ще, щоб швидше закінчилась війна. Дякую за те, що ви нас захищаєте. Ви самі кращі. Слава Україні! Владислав Круглов, Олексій Євченко, Факт ICTV. Єдині новини.